діяльності, ви є працівником успішного популярного медійного оригінального проєкту. Власне, от про ваш досвід в цьому питанні розкажіть. Так, дякую. Я вітаю всіх у цьому залі. Щодо ваших питань, я одразу скажу про цей досвід, що я запланував про це сказати, але щодо ваших питань, які ви поставили на початку цієї панельної дискусії, хто найбільш відомі ЗМІ, да, як це впливає на людей і які ініціативи від цих ЗМІ є, я дозволю собі дати відповідь зараз. Але питання в тому, що Наталія Львівна згадала опитування, яке ви робили фокус-групове, що Мураєв, Рабінович, Савченко у нас ніби це ведучі і журналісти людьми, так я так розумію, сприймаються. Тобто медіаперсонами сприймаються, да, медіаперсонами сприймаються на телеканалах. І інша теза була про те, що люди вже настільки втомилися від негативного контенту, від з'ясування обставин в прямому ефірі. Але подивимось на дані YouTube, і ми бачимо, що насправді це дуже популярний контент, і саме на це є у людей запит подивитися, що сказала Савченко, як вона там щось буде робити, що сказав Жириновський 25 років тому про Україну, і так далі, і так далі. І тому питання, тут знову таке коло з'являється, таке якби нераціональне або логічна помилка навіть. Якщо ми закликаємо медіа робити медіа, вступати до медіаосвітнього руху, так би мовити, це так можна назвати, ті медіа, які найбільш популярні, найбільш рейтингові, то питання в тому, що а самі вони, власне, мають медіаосвіту, чи вони взагалі самі мають усвідомлення того, що вони продукують, який контент і навіщо Рабіновича ставити, нібито він ведучий теленовин, а насправді він політичний діяч, і так само Юлія Тимошенко, інші персонажі, які з'являються, в тому числі не тільки на цих каналах, які нібито опозиційні, також і про владні канали, багатьох є таких випадках, є достатньо багато маніпуляцій і проявів мови ненависті, наприклад, мови ворожнечі, табуювання теми, ярлики вішають на людей, подають інформацію про окуповані території дуже з таким упередженням, про тих людей, які залишаються там і так далі. І, власне, це все є результат, що так, дійсно, популярні є телебачення, телеканали у нас в Україні, але рівень довіри до цих телеканалів дуже низький. І водночас це ця така територія пустоти, вона заповнюється блогерами. Катя, про що ти питала, це блогери, це є певні люди, які з себе створюють саме емоційну оцінку, дають таку, якби з певними жанрами там і так далі. І мені здається, що з блогерами дійсно необхідно працювати, тому що вони часто не обтяжені редакційними кодексами, стандартами журналістики. Вони відповідальність не несуть, в принципі, за свої статті, бо ніхто не може їх ніяк притягнути до цього і так далі. Єдина відповідальність, яку вони несуть, це популярність їх YouTube-каналів. І сьогодні в умовах, коли ми бачимо таку зміну цінностної орієнтації, коли за рахунок чудових технологій, які сьогодні є, ми можемо розповсюджувати інформацію, але є багато питань до алгоритмів Фейсбуку, до того, власне, як Фейсбук регламентує свою діяльність в Україні, чому досі українське законодавство не передбачає штрафів для Фейсбуку, чому ми, наприклад, заборонили ВКонтакті і однокласників замість того, щоб ввести штрафи на ці організації, отримувати гроші, при тому, що ці соціальні мережі, вони досі популярні на сході України. І ви знаєте, що нові телефони, девайси, вони вставляють VPN-и одразу вшиті в те, щоб люди вже не думали ставити це програмне забезпечення. І тому цифри, які тут влада озвучувала про те, що нібито зменшення ВКонтакті, я до цього скептично відношусь, тому що я сам з Донецької області, я постійно там перебуваю, живу там фактично, і я бачу, що люди користуються ВКонтакті дуже